синагогу розбирали, як прийшли, радянська влада прийшла. На горки з того каміння, з тієї цегли, плота зробили. На горки воїнська часть стояла, то з цієї синагоги зробили там плот. То була така синагога, ще тільки в Одесі була така. Більше на Україні такої не було синагоги. По архітектурі. Всередину там нічого завідного не було. Там, так як в наш амбон в церкві, там в них той амбон зовсім маленький і така тумбочка. Стояла і на тій тумбочці стояв рабин Бімбов в них. То зі школи нас водили показати. Один учитель був Зілінський Юрко. Ну, Зілінський Юрко, він учив українську мову, і він спеціально каже: хлопці, говорив з нами все як на рівних, каже: хлопці, хочете побачити синагогу? Я кажу: у строї підемо. Конечно, що хочемо. І він, значить, на своєму уроці, так синагога недалеко була від школи.